Його суперник – українець Микола Ізраїлян. Мої найкращі вітання всім шанувальникам професійного боксу. На першому національному вже стало дуже приємну традицію, що саме на цьому каналі ми передивляємося найкращі поєдинки українських атлетів. До вашої уваги Пата Берегашвілі. Саме він зараз крокує до рингу. Бачимо, налаштований дуже серйозно. В його активі 7 перемог, 8 поразок і одна нічия. Такий доволі цікавий досвід боксерський цього спортсмена. Ну і поки що цей боксер наближається до рингу. Хочу відзначити, що саме цей рейтинговий поєдинок проходить у рамках міжнародного турніру, який проводить промоторська компанія Elite Boxing Promotion на Майдані Незалежності у центрі нашої столиці. По той бік телеекрану для вас працюватимуть Аліна Шатерникова та Дмитро Лазуткін. І ми очікуємо на появу спортсмена, який народився в Росії, зараз виступає за Україну. Він провів 16 побоїв, 7 перемог, з них 5 нокаутом, 8 поразок та одна нічия. In red corner, боєць Грузії Пата Берекашвілі. У синій кут запрошується нокаутер, боєць Elite Boxing Promotion, українець Микола Ізраїлян. Ну і зараз до рингу крокує Микола Ізраїлян, який, до речі, приїхав та зараз вже проживає на Україні, у Києві, саме заради своєї спортивної кар'єри. Він народився у Росії, там мав непогану аматорську кар'єру, але після закінчення виступів на аматорському ринзі він вирішив продовжити для себе бокс. І він мав інформацію, що професійний бокс дуже такими потужними кроками розвивається на Україні. Багато промоторських українських компаній, які розвивають цей вид спорту. І заради цього він приїхав до Києва. Прийшов спочатку до нашого клубу професійного боксу. Та й вже на професійному ринзі він провів 5 поєдинків, 5 перемог, 4 достроково перемоги. Тобто рішення було правильно прийнято. У його послужному списку 5 поєдинків. Спортсменом. 5 перемог. Щойно ми його бачили. 4 з них нокаутом. Жодної поразки і жодної нічиєї. Ну, взагалі-то це перший поєдинок, який Микола Ізраїлян проводить під егідою за контрактом промоторської компанії Elite Boxing. До цього він виступав за контрактом іншої промоторської компанії. Ну, як на мене, для цього боксера абсолютно неважливо, за яку команду він має головне команду виходити в ринг та перемагати. Запретним ударом не пользуватися. Дружньо усміхнулися боксер один одному. Ну і формула цього поєдинку – 6 раундів по 3 хвилини. Бокс! Ну і впевнено, що зараз ми побачимо такий собі агресивний бокс у виконанні Миколи Ізраїляна. Він, це його стиль, він завжди є агресором у ринзі. Ну і намагається кожен свій поєдинок закінчувати якомога швидше. Вкладається він практично у кожний свій удар. Жорстко розпочав удари з корпусу. Ну і зараз вже декілька успішних провів у голову. Ну, ви звернули увагу, що Микола Ізраїлян, він є лівшею. Ну і рухається саме так, як потрібно працювати лівшій у ринзі. Зустрічає, ні на мить не зупиняється Пата Берекашвілі, бо розуміє, що не можна давати себе обстрілювати цьому потужному хлопцю. Я маю на увазі Ізраїляна, звісно ж. Бо підтискає, щомиті підтискає, і це лише початок. А вже невеличка гематома навіть з'явилася у грузинського спортсмена під лівим оком, здається мені принаймні. Ну, поки що Пата Берекашвілі намагається якомога краще захищатися. Ну, це є зрозумілим, тому що атакує, постійно атакує
Микола Ізраїлян. Ми нагадаємо глядачам, що Микола Ізраїлян – боксер у чорних трусах, і його суперник з Грузії Пато Берікашвілі у червоних. Після кількох таких потужних ударів по корпусу Берікашвілі почав, так би мовити, вже не розводить широко лікті, принаймні тримається так. Дуже зібраний у нього блок, і він розуміє, що за цим блоком йому потрібно захищати і свій корпус. Відчув силу ударів, Ну і подивись, як грамотно спрацьовує Микола Ізраїлян. Починає працювати жорсткими ударами у корпус, у ту область, де печінка. Ну і після ударів по корпусу він просто переводить свої удари на голову. Але не розкривається, принаймні, поки що Берікашвілі. Один удар тут може коштувати, власне, ну, ціна поєдинку, і все. Дуже потужні, важкі удари ізраїляна. Стоп! Правою рукою. В угол! І подивись, що було. Він просто привчив свого суперника до того, що постійно б'є у корпус. А потім несподівано і щойно той розкрився, одразу ж наніс такий потужний удар. Перший раунд однозначно. Тактично спрацював у цьому першому раунді. Дуже грамотно і прекрасно Микола Ізраїлян. Немає у його виконанні якоїсь такої паніки. Все розраховано дуже чітко. І працює він достатньо на доброму такому рівні майстер своєї справи, скажімо так. На рівні поступового підвищення кваліфікації, так би мовити. Ну ось на повторі ми побачили саме та комбінація, завдяки якої у цьому поєдинку, в цьому раунді Микола Ізраїлян був просто найкращий. Ну, Пата відійшов від цього удару, ну, принаймні, по обличчю. Так здається наразі. Але є вже такий сум, трохи сум на його обличчя, да. Вже не усміхається. Стоп! Зауваження ізраїлян даже підтримував, утримував, точніше, суперника. Пата, я нагадаю глядачам, що Пата Берікашвілі вже декілька разів був у нас в Україні. Працював він, проводив двобої з Андрієм Руденко, нашим важковаговиком, і програв за пунктами у шести раундах. Також проводив двобій з Максимом Підюрою, також програвав за пунктами у рейтинговому поєдинку. Тобто невдалі в його вояжі до України. В Грузії більш успішно виступає Пата Берікашвілі. Ну, а Микола Ізраїлян... Це, до речі, це його перший іноземний суперник, бо до того він лише, так би мовити, на внутрішній арені перемагав. Потужний оперхід в захист і такий правий боковий, дуже неприємний для грузинського спортсмена. Так, І практично ми не можемо побачити легких ударів у виконанні ізраїляна завжди. У кожний свій удар він вкладається досить потужні удари у його виконанні. Ну, нібито щойно пропустив правий прямий від грузинського спортсмена, але абсолютно не знітився, ніби так, муха вкусила і все. Продовжує далі підтискати. Ну, повністю зараз. Ініціатива за Миколою Ізраїляном. Ну, такий він кремезний, такий потужний. Просто важко уявити, як його можна звалити наразі, принаймні по ходу цього поєдинку. Навіть не реагує просто навіть на пропущені удари. Там жодної шкоди не задають йому вони. Намагається він пробити той блок, за яким ховається Пата Берікашвілі.
Ну і у декількох епізодах йому це вдавалося. Про що свідчить обличчя Бериташвілі. Але за великим рахунком можна сказати, що Пата Берікашвілі все ж таки вже трохи пристосувався до стилю українського шульги і все ж таки розуміє, що треба робити. Ну, можливо, не для перемоги, але принаймні, щоб залишитися найменш ушкодженим, бо зовсім не ушкодженим тут вже не вдасться. Ну, чим мені подобаються завжди грузинські боксери, так це саме тим, що вони завжди є такі справжніми воїнами і готові боротися за перемогу до кінця двобою. Друзі ваші області! Ну а ми нагадуємо, що цей двобій проходить у рамках міжнародного турніру, організованого промоторською компанією Lead Boxing Promotion під егідою Ліги професійного боксу, який проходить саме зараз на Майдані Незалежності. Чимало людей зібралося, перед поєдинком пройшов невеликий дощик, трохи порозлякало вболівальників, але зараз вже все нормально. Ну а ми вже у третьому раунді цього рейтингового поєдинку. Намагається розкрити суперника. Ізраїлян пробиває по корпусу. Раз, два. Ну, не сильно поки що розкривається грузин, але от знову ж таки потужна. Щойно така справа, був удар потужний дуже. Ну, вже у цьому раунді намагається відповідати. Ось пропустив зараз Микола удар від грузина. І зараз вже грузин після того, як він захищається, намагається пробити у відповідь. Але особливо... Я не думаю, що ізраїлян підсів. Напевно, знову ж таки, витримує таку паузу. У вдалому випадку гросмейстерську намагається приспати пильність суперника. От ми бачили корпус, голова. Чудова зв'язка у виконанні українського боксера. Ну і зараз, як на мене, бій стає більш цікавішим, тому що саме грузин вже розпочав більш активно працювати. А Микола розраховує якось більше так тактично, але він шукає саме ударами, як відкрити свого суперника під потужну та влучну комбінацію. Постійно Микола Ізраїлян вицілює і наносить удари у корпус. І це є 100% грамотно та зрозуміло, тому що він є шульгою у ринзі. Похитнув грузинського спортсмена щойно корпус і боковий голову. Ну і зараз будуть, мені здається, намагання закріпити спортувати, але ж ні, вже нема такого. Була пауза, ну і зараз вже кінцівка раунду. Думаю, що ми побачимо ще четвертий раунд. Стоп! Перевів подих Берікашвілі після цього потужного бокового. Нашого топорного майдан! А я нагадую, що вперше в Україні, вперше на Майдані Lead Boxing Promotion дарує нам свято боксу, де зараз в рейтингу двобої в суперважкій категорії більш ніж 91 кілограм. Вирішують кожен переможе, Пата Берікашвілі та Микола Ізраїлян. Ваші обов'язки!
раунд. Половина поєдинку позаду. Поступово вирівнюється бій, хоча все ж таки певна перевага у Миколи Ізраїляна, спортсмена, який виступає за Україну. Ну, грузинському бійцю потрібно, щоб щось змінювати у цьому двобої для того, щоб не програти його. Тому що, як на мене, попередні три раунди він програв. Які потужні удари у Ізраїляна. Просто таке, навіть ближньою рукою боковий удар, але настільки просто важкий якийсь він. Для суперника, передусім. Такого хлопця так просто з ніг не збити, це точно. Натомість Пата Берікашвілі вже був на підлозі, да, і але мені один здається, раз вже похитнувся. Іноді Микола Ізраїлян помиляється з підбіром дистанції, з якою потрібно бити. Ну, але ж це іноді. У більшості епізодах він влучає. Річ в тім, що візуально, принаймні, всі атаки та контратаки грузина, ну, не завдають великої шкоди спортсмену з України. Його абсолютно не зупиняють ті удари, які наносить Пата Берікашвілі. Без паузи продовжує підтискати. Йде вперед, і що є приємним, він постійно працює руками, тобто не тільки як агресор йде вперед, він постійно задіяний. Багато комбінацій наносить. І подивись, який ось у погляді, який він зібраний. Постійно сконцентрований на своєму супернику і намагається спрогнозувати, який зараз може бути удар. Як удав дивиться просто таке на Берікашвілі. Ось хороша трійка така. Навіть в захист, мені здається, коли з такої сили удари проходять, це відчутно. Мене, можливо, в цьому вже є таке з боку, принаймні, боксера з Грузії, такі ознаки втоми. Це відчув ізраїлян, я зразу провів кілька таких довгих серій. Виглядав грузинський боксер після одного з пропущених ударів. Розпочався п'ятий раунд шестирандового поєдинку, рейтингового поєдинку між Миколою Ізраїляном, боксером, який зараз проживає в Україні та виступає за промоторську компанію Elite Boxing Promotion, та його суперником у цього двобої, суперник з Грузії Пата Берікашвілі у червоних трусах. Стійкий такий Пата, ми бачимо. Тепер, точніше, не бачимо, а розуміємо, чому цей спортсмен лише один раз достроково поступився. Стійкий, рухливий, ну, і небезпечний у контратаках. І вміє просто ховатися за таким
досить непоганим жорстким блоком. І завдяки цьому не пропускає таких точних ударів. Але вже в першому раунді побував у нокдауні, але швидко оговтуся від. З тих пір так, таких помилок вже не розкривається, не розкривається. Брек! Зменшили темп спортсмени, скинули оберти, але ну, все одно залишилося не так багато, тому ефектну хвилину ми, напевно, побачимо в цьому п'ятому раунді. І з нетерпінням будемо очікувати шостого. Напевно, вибухатиме Берікашвілі. Хоча, мені здається, саме у виконанні грузинського боксера особливого вибуху ми не побачимо. Але ось у виконанні Миколи Ізраїляна, можливо, ось у цьому саме раунді він збавив, скажімо так, оберти. І, можливо, зберігає сили для останнього якогось такого спорту. Але це все є наше припущення. Подивимось, як це буде. Тому що саме ринг все визначає, ми все з вами... Все визначає, все покаже, так, але Берікашвілі, якби він хотів перемогти, то мав би він щось змінювати, принаймні, в останньому раунді. Ми сподіваємося, що цей вольовий такий спортсмен з немаленьким, великим серцем піде ва-банк, і ми побачимо яскравий шостий раунд, ну, принаймні, це не виключене. Але все ж таки, у більшості епізодах він намагається зберегти себе, ніж виграти. Завдання мінімум – залишитися в живих, завдання максимум – перемогти за очками, напевно, тут буде. Хоча, ну, знову ж таки. Насправді, коли ти працюєш у ринзі з таким небезпечним суперником, як є Микола Ізраїлян, ти розумієш, що потрібно ховатися за блоком та зберігати. Ми побачили апперкот, який пропустив у попередньому раунді Миколи Ізраїлян. І пробачили ліві прямі, які він завдав своєму супернику. Теж дуже це так переконливо виглядало. Ефектно, скажімо, і переконливо. Ну що ж, останній раунд, шостий. Знову лівий боковий, і знову похитнувся грузин. Ну, вже відверто боксери працюють на ближній дистанції, іноді переходячи на середню. Не хочуть ризикувати. Якщо говорити про Миколу Ізраїляна, то це для нього є дуже вигідна позиція, тому що його... перемагає за очками ну, на даний момент. І тому що йому більш зручніше працювати на дистанції свого розмаху рук. Він є не ну, таким... Ну, довші руки Берікашвілі. Да, і так, не дуже високого зросту він, тому Ізраїляну краще працювати, він це знає і намагається це робити. Відповідно, на ближній дистанції. Ну, Берікашвілі або розриває дистанцію, або в'яжеться в клінч, що ми зараз, власне кажучи, і бачимо. Такий мазаний правий, навіть не удар, такий тичок. Вставляє потужні такі удари. Корпус, голову і захист навіть суперника Ізраїлян.
поступово йде до перемоги. Ну і от так за хвилину до кінця, напевно, десь почув сигнал зі свого кута і почав обробляти суперника. Можливо, розраховуючи навіть не на каутуючий удар. Важкувато Берікашвілі зараз. Відверто важкувато. Ну, а я нагадаю, що до цього поєдинку Микола Ізраїлян провів 5 поєдинків, у 5 перемагав і у 4 поєдинках перемагав достроково. На характері тримається грузинський спортсмен, вже навіть не удари, а імітація активності, я б сказав так, з його боку. І методично доводить цей поєдинок, вже можна навіть зараз сказати, що, ну, принаймні зараз доводить цей поєдинок до перемоги. Спортсмен представляє Україну. Все, закінчився цей двобій. Ну і зараз ми очікуємо офіційного оголошення переможця в цьому двобої. У суперовській ваговій категорії більш ніж 91 кілограм. Майже немає сумнівів, хто стане переможцем. Навіть незважаючи на те, що номінальним господарем рингу є Микола Ізраїлян. Абсолютно немає сумнівів, але є офіційна процедура. І ми чекаємо, коли супервайзер цього двобою, президент Ліги професійного боксу Михайло Зав'ялов, заповнить до кінця протокол та буде оголошує переможця двобою. Пані та панове, у цьому двобої єдиносно перемогу отримав боєць Elite Boxing Promotion Микола Ізраїлян! Одноголосно всі судді віддали йому перемогу. До вашої уваги, головна суддівська колегія. 10 раундів, можливо, завершиться раніше між Мамедом Янгаровим та Тимуром Ахундовим. Обидва спортсмени представляють Україну. Це вже їх не перший поєдинок. 2 роки тому вони зустрілися, і тоді Янгаров переміг. Доволі цікава історія протистоянь, і навіть не тільки в ринзі, а й поза рингом. Ну і дозволь мені приєднатися до коментування цього цікавого поєдинку. Вітаю всіх шанувальників боксу. Зараз ми будемо свідками дуже інтригуючого двобію. Цей двобій має свою історію, але я нагадаю, що саме цей двобій проходить у рамках міжнародного турніру професійного боксу, організований промоушен, і проходить саме у центрі нашої столиці, саме на Майдані Незалежності. Гаров на ваших екранах, 15 перемог, 5 поразок, 9 перемог, то буде достроково. Та панове, червоний кут і не редкар, Мамед Янгаров. Він провів 22 боїв, здобув 15 перемог, з них 9 нокаутом, 5 поразок та жодної нічиї. Безкомпромісний агресор, Мамед Янгаров! Крім, дійсно, бокси-сарай! А в цьому 10 раундах матчі реванша Мамеду Янгарову секундірують його тренери. Отець і син Анатолій і Вадим Григорьєвий. Заслужені тренери України і Євразії. Із міста Бахчисарай. Пані та панове, ваші оплески! Безкомпромісний агресор in a red car! Мамед! Янгаров! У синій кут запрошується боксер Elite Boxing Promotion Клянин Тимур
Розпочався у нас перший раунд. Взагалі-то цей двобій проходить у ваговій категорії 57 кілограмів. Це саме вага, у якій постійно виступає Тимур Ахундов. А Мамед Ядгаров більшість своїх двобоїв проводить у ваговій категорії 55 кілограмів. Але заради цього матч-реваншу, де також буде визначатися, чи буде Мамед Ядгаров біти боксингу чи не буде, тому що зараз він є таким собі вільним боксером, який не має промоторського контракту, але у нього потенціал як у бійця дуже високий, і зрозумілим, що йому потрібно, щоб його кар'єрою хтось опікувався, хтось з промоторів, і тому цей двобій він погодився проводити двобій у ваговій категорії 57 кілограмів заради того, щоб довести, що він ще раз може виграти у бійця Elite Boxing Promotion Тимура Ахундова. Якщо це станеться, то Ахундов перестане бути боксером Elite Boxing Promotion? Я володію інформацією тільки про те, що якщо виграє Мамед Ядгаров, то йому запропонують дуже вигідний контракт Elite Boxing Promotion, а щодо подальшого співробітництва Ахундова з цією компанією, на жаль, я нічого не можу сказати, не знаю, які плани у компанії щодо
цього бійця. Так! Ну, бокс спортсменів хорошо мотивацію, щойно такі борцівські прийом. Ось вже емоції просто закипають у ринзі. І зрозуміло, що тут вже йдуть всі дозволені і недозволені прийоми. Зарядженими вийшли спортсмени на бій, а до речі, Ахундов казав, що він програв саме тому, що йому забагато було треба скидати перед попереднім поєдинком з Едгаром. Ну і плюс ще звинувачує Едгара в тому, що той брудно працював ліктями, але ну такі звинувачення вони зазвичай присутні. Ну, кожний боксер може звинувачити свого суперника. Ясно. Впилися так. Спортсмена і знову всередині рингу. Ну, це ще у першому раунді такі вирують емоції. Гадаю, що після першого раунду, коли боксери вже трохи, скажімо так, розпрацюють і будуть вже відчувати себе більш впевнено та спокійно. А може після тоді фізично почнуть розкриватися, ми побачимо ефектні удари. І тоді цей двобій буде базуватися та будуватися на класі бійців. Найцікавіші двобої свята бокса на Майдані. Двобій реванш за квиток еліту світового боксу, і я не шуткую. Обидва бійці дуже мотивовані. І ваші оплески – це і є підтримка. Майдан! Підтримуй бійців! Чули, що на рефері просив бійців почище більш працювати, да, більше класно боксувати. Попереджую, не використовує якісь брудні витівки у ринзі і демонструвати тільки майстерність боксу. Розпочався другий раунд. 10-раундового поєдинку у ваговій категорії 57 кг між боксером з Бахчисарая Мамед Єдгаров, він у червоних трусах, та його суперник киянин Тимур Ахундов. Як ви вже розуміли, Тимур Ахундов працює у правосторонній стійці, тобто він є лівшею у ринзі. До речі, коли я ще готувалася до своїх поєдинків, то проводила багато спарингів разом з Тимуром Ахундовим. Да, він працює, я працювала, да, з нашим постійним тренером Олександром Ліхтером, заслуженим тренером України. І ми постійно з Тимуром спарингували. І як на мене, він був найкращим партнером у моїй спортивній кар'єрі. Але ти трошки вище за нього, здається. І ми десь однакового росту, але на таких швидкостях з ним так важко працювати. Він насправді дуже швидкий боксер. І вміє... Жалів тебе, ні? Мені здається, що так. Але іноді ми так заводилися, що мабуть вже він забував, що потрібно жаліти. Провалився. Але, та, але повертаємося до двобою, до того, що відбувається. А от цього разу прийшла серія. Лівий корпус, правий в голову. Стоп! Стоп! Бокс! Важко віддати перевагу комусь бійців, але першим номером, принаймні, намагається відпрацьовувати кримчанин. Так, звісно, Мамед Єдгаров завжди намагається працювати першим номером, завжди в такому агресивному стилі, йде вперед, наносячи удари. В принципі, непогано Ахундов закручує свого суперника, хоча стримати
такий тиск непросто. Того! Левий кулач іде в кисть добрати. Бокс! Голову кинув ближе, щоб не подолгу. Ще на закінчився другий раунд і хотілося сказати підтримати Ілліна Тимура Ахунова, але ж підтримати кримчанина. Але мені здається, все ще попереду. А дихай, зараз послухаєш. Дуже-дуже наші хлопці. Ваші оплески Майдан. Ваша підтримка. Ось побачите, що вона потрібна їм. Бачили. Ну і зрозуміло, що у цьому є і така соціальна складова, тому що це є пропаганда спорту, а спорт це те, що зараз не вистачає нашій молоді. Брейк! Ну і ми вже у третьому раунді поєдинку між Тимуром Ахундовим та Мамбетом Єдгаром. Багато маневрує у ринзі Тимур Ахундов, ну і це є зрозуміло, йому це потрібно робити, тому що в будь-якому разі не можна залишатися на місці з таким бійцем, як Мамбет Єдгаров. Зараз відштовхнув суперника Ахундов. Іноді здається, що аж надто сильно спортсмени хочуть перемогти. Активізувався в цьому раунді киянин. Ну і також я повернусь до того, що ці два боксера взагалі виступають у різних вагових категоріях. І ось на зважуванні Тимур Ахундов важив 57 кілограмів 600 грамів. У той час, коли його суперник Ядгаров важив 55 кілограмів 800 грамів. Тобто відчувається, як на мене, така невеличка різниця у вазі. І Тимуру вдається іноді просто штовхати свого суперника. Не намагається він весь час працювати на дистанції, все ж таки довші руки у нього. Ну і це є його план на двобій. Йому це більш вигідно. Непогано, да, от такий удар в корпус. Ну, зараз мені здається, що Єдгаров намагається витягнути на себе Тимура і спрацювати на зустріч. Чи можна сказати, що цей раунд проходить під диктовку Тимура Ахундова? Ну, поки що я бачу саме так, тому що Єдгаров зараз більш чекає надії від свого суперника, але, можливо, це саме тактично така настанова команди, тому що намагається він спрацьовувати на попередження, але щоб це відбулося, йому потрібно, щоб першим номером розпочав працювати його суперник. Я нагадую, що лише один квиток від постійного боксу отримує один з цих бійців. Що ж, Майдан, давайте відтримаємо їх! Ти чую я зараз дуже багато у нас тут музики на Майдані, не чую я зараз, настановка.
наш продовжується. Да, молодець. Да, вот так. І вот сам чемпіон. Руч поясничку розтягни. Добре висмикнув Тимура Хонда свого суперника. І на зустріч виконав таку неприємну дуже руку для Янгарова. Взагалі-то Тимур Ахундов – це боксер дуже високого технічного рівня. Він може працювати на будь-якій дистанції, вміє він це робити. І також він на тренуванні напрацьовував багато комбінацій. Щойно Янгаров показав, що таке притискатися до канатів або у куті, коли проти нього боксуєш. Ні на мить. Не можна втрачати пильності. Стоп! Бокс! На дистанції постійно тримає свого суперника Тимур Ахундов. Таке відчуття, що Мамед би з радістю порубив себе. А да, але Тимур це... йому не дає такої можливості. Просто постійно рухається, закручує, відходить з лінії атаки. Але у ринзі ти працюєш так, як тобі дозволяє твій суперник. Ну і поки що дуже грамотно тактично працює саме Тимур Ахундов, і поки що не вдається Мамеду використати свій такий більш агресивний стиль та рубку, який він завжди любить робити у ринзі. Не хоче давати кримчанам розірвати дистанцію суперника. Яскрава кінцівка цього раунду. Дійсно, такий ефектний обмін ударами. Ну і все цікавіше стає. Мамед Янгаров та Тимур Ахундов. Принциповий бій. Впевнений, що обидва боксери 100% фізично підготовлені до проходження всієї дистанції. І, я б сказав, що раундів за 5, це ми побачимо за 4 все ж таки, наскільки підготовлені. Зараз дійсно виглядають вони дуже такими зарядженими, жодної втоми. Тільки-тільки розігрілися навіть, здається, так. П'ятий раунд. Права контроль. Не знаю, може відіграє якусь роль все ж таки різниця у вазі, яка для такої вагової категорії вона доволі відчутна. Але поступово перебирає ініціативу, вже перебрав, можна сказати, Ахундов. Зараз. Так, і тільки завдяки такому технічному рівню і відчуттю своєї дистанції, ну і дотримання того плану, який розробила його команда на цей двобій, зрозуміло, що кожна
Команда цих боксерів багато разів переглядали двобій суперника. Бокс! І є декілька планів у кожного з боксерів на цей двобій. Ну і поки що спрацьовує план саме Тимура. Це пробувати з дистанції. Та обов'язково. Ну, не було так. Не було тут нокдауну, просто закрутився, як на мене. Тимур Ахмутов. Ой, вибачайте, Магомед Едгаров. Ну і саме така тактика Ахундова: пробив, закрутив, не залишився на дистанції Єдгарова. Саме така тактика зараз і спрацьовує у ринзі. Пропускає Ахундов зараз, але не досить такий потужний удар. Він трохи цей удар зблокував перчатку, рукавичку. От нібито і доволі швидкі ноги у Ядгарова, але все ж таки не встигає він за своїм опонентом і вимушений атакувати з дистанції, яка не є для нього ідеальною, скажімо так. Так, є досить рухливим. Тимур Ахундов. І така сама головна, як на мене, його перевага у цьому двобої, це те, що він не на секунду не залишається на одному місці, постійно вліво-вправо закручує. Ну і використовує той факт, що він є лівшою в боксі. Шустовий лівець. І одразу повертає. Не так влучно, але сам цей принцип, якщо отримав, то одразу повернути, він спрацьовує. А тут і добре. Ваші облиски і є ваша підтримка! Майдан! Ну, я нагадаю нашим глядачам, що цей двобій проходить у рамках міжнародного турніру з професійного боксу, організований промоторською компанією Elite Boxing Promotion під егідою Ліги професійного боксу України. Це турнір, який вперше, як на мене, вперше у Києві проходить на відкритій такій площадці. Це на Майдані Незалежності. Дійсно, я теж зараз не пригадаю до бокса «Просто небо» в Києві. Так, під аркою Дружби народів регулярно там таких боксів, ну, тайського боксу змагання відбувалися. На оболоні ринг теж виставляли на якісь свята, а тут просто на Майдані це дійсно вражаюче. Ну і прекрасні київські краєвиди, там за канатами ви можете бачити. Ну і приємним є той факт, що... Бокс! Багато глядачів та шанувальників спорту, боксу, які не є у VIP-секторі, можуть просто небо передивлятися запеклі поєдинки. Саме таким, мені здається, є цей двобій. Просто фантастичний двобій, принаймні на даний момент, це шостий раунд. Цього передбачено 10 раундів з цього двобою, я нагадаю. Ну і ти подивись, як вирують, просто вирують такі емоції, накал, пристрасті у ринзі. Знову на дистанції, тепер Ахмутов менше почав відходити, більше зустрічати. Зустрічаю і використовую апперкоти. Дуже
влучно. І по корпу, і в корпус такі оперкоти, кілька серій з оперкотів, вони зупиняють принаймні. Так, можливо, вони не є досить потужними, але вистачає того, щоб так на долю секунди призупинити Єдгарову і йти вперед. Ну і можливо збити дихання теж. Це поки що навіть може бути невідчутно, але в останніх раундах дасться знаки. Ну що ж, цей раунд був насичений більш такою роботою на ближній дистанції. Був обмін ударом, був клінчі. Я помітив, що Ахомова змінює тактику до кожного раунду. Я не знаю, чи це з Володимиром Лідером. Так вони домовилися, що постійно якісь несподіванки готувати для Едгарова. Ну, напевно, так і є. І це кидається таку віч. Інший боксер ніби виходить на кожен раунд. Натомість все ж таки момент Єдгаров працює в одному стилі, в одному ключі. Зараз вона їй потрібна як ніколи.